Відродження традиційного для Закарпаття виноградарства в роки незалежності держави іде інтенсивним шляхом із застосуванням новітніх технологій посадки та догляду за рослинами. Дедалі більше виноградарів використовують сорти вітчизняної та європейської селекції. Завдяки цьому винороби розширюють асортимент та поліпшують якість продукції. Іспит конкурентної спроможності вона проходить на обласних ярмарках та фестивалях, географія яких із кожним роком розширюється і, по суті, сягнула кожного району, де культивують виноград. Яскравістю вирізняється наймолодший у нашому краї Мукачівський фестиваль вина домашнього виготовлення. Відвідувачам тут представляють вина не тільки селяни Мукачівщини та області, але й винороби сусідніх держав – Молдови, Угорщини, Словаччини та Румунії. Знаний приватний аграрій із Берегівщини Карло Шош – постійний учасник фестивалю вина у місті над Латорицею. Кожного разу він тут пропонує понад 10 марок напою індивідуального виробництва. Дуже багато людей перед нашою палаткою. Це точно то не робота одного року, це постійно вже годами, вже 63 роки я стараюсь зробити, що хороші, дуже якісні вина і різні вина. Бо людям треба, є різні люди, є, які люблять сухі вина, білі, сухі, красні. Мукачівський фестиваль домашнього вина багатоденний. Він проходить у період святкування Старого Нового року. Вертепні колективи новорічним щедруванням додають дійству особливої колоритності. Ще їх розважаємо, так як би сказати, і хочемо, щоб люди не забували про Рождество, не тільки як вино дегустують, ну щоб пам'ятали, що було Рождество, щоб не забували про це свято. Про особливості Мукачівського фестивалю конкурсу та прогнозування перспективи виноробного ремесла у розмові з мером міста над Латорицею, як з організатором свята, так і з приватним виробником вина. Традиції залишаються на День Старого Нового року, на День Василя. Ми завжди проводимо цей фестиваль. Ми його проводимо як фестиваль конкурс вин домашнього виготовлення. Традиції залишаються, що паралельно проходить фестиваль вертепів, тому що він проходить у дні Різдва Христового. Ми проведемо конференцію міжнародну. Ми минулому році мали зустріч із виноробами Молдови і виноробами Італії. Один із кооперативів Італії зараз робить саджанці нових сортів винограду, які не підвласні сучасним хворобам і які не треба хімію обробляти стільки раз, як виноградники, які зараз в Європі культивують. Зрозуміло, що це, напевно, на генетичному рівні. Появилися нові сорта, і нам хотілося б такі нові сорта виноградників, які буквально декілька разів у році треба буде все ж таки оприскувати, але не по 20-30 раз. І зрозуміло, що та хімія, потім хочемо ми того чи ні, вона попадає в вино, розповсюдити на Закарпатті. Цей процес, він знайде своє відображення на цій міжнародній конференції. Наші молдавські партнери, вони продемонструють ті вина, які вже виготовлені з цих виноградників. Міжнародна конференція буде за участі також і угорців. Вони вже минулому році були своїми винами. Тобто ми можемо говорити сьогодні, що фестиваль виходить на міжнародний рівень. Будуть вчені з Будапешта, які скажуть свої позиції, що нового в цьому, тому що на місці не стоїть і ця галузь. Практично автентичних виноградників в Європі вже немає. Тому першість перебрала Південна Америка, Чилі, в першу чергу, Португалія і інші країни, які якраз цим видом діяльності сьогодні потужно працюють і завоювали багато ринків із своїми винами. Закарпаття традиційно було виноробним краєм, і в нас є одна... підтягуватись і тягнутись. Я до кого? Є до кого, і в нас є новинка, яку ми хотіли б також з метою, по-перше, відновлення історичної справедливості, посадити виноградники на горі, де знаходиться замок Паланок. У далекому минулому замкова гора слугувала не тільки укріпленням та захистом, але і на її схилах, а це майже 30 гектарів, займались виноробством. Вино замкової гори мало високі смакові якості, користувалося неабияким попитом. Аби знову відродити на крутосхилах виноградники, мукачівцям належить окультурити запустілий масив і сформувати посадку лози та виноградників. Хотілося б з точки зору науки
порекомендувати нашим фахівцям, виноградарям, виноробам, щоб Замкова гора у нас була засаджена виноградниками як автентичному, так і в історичному плані. Що характерно, що тераси Замкової гори мають крутий схил градусів під 30, в деяких місцях 40-20 градусів. Про що це говорить? Це говорить про те, що вертикальна посадка виноградної лози любих сортів, вона буде недоречною, тому що при у нас в Закарпатті часто бувають дощі, які проходять тиждень, два тижні, і тоді буде гумусовий шар ґрунту змиватися вниз. Тому невеличкі тераси і горизонтальна посадка виноградників буде науково обґрунтована і теоретично, і практично для любих сортів винограду, які районовані у карпатській зоні виноробства. Відродженням виноградників на Замковій горі Паланок мукачівці взялися всією громадою. До реалізації задуму залучили науковців, досвідчених практиків виноробів та інвесторів. Замкова гора колись була вся в виноградниках, але потім це було запущено. І ми вже частину Замкової гори почистили від дикоростущих кущів. І з неї почнемо. Ну, по-перше, це буде гарно, це буде красиво, це буде ухожено, це буде своє вино замкове. З другого боку, це буде елементом популяризації виноробства. І на завершення хочу сказати, це свято-конкурс, де будуть визначені переможці. Воно теж пов'язано з тим, щоб популяризувати виноробство в нашому краї, тому що відомо, що вино – це продукт на рівні, може, із рибою, або навіть кращий, дає мінерали, які практично всі потрібні людському організму. І розумне вживання вина – воно тільки підтримує фізичний стан людини, моральний стан людини, і не треба приймати у таблетках вітаміни або інші харчові добавки. І країни Європи, особливо Південної Європи, вони показали, що вони здоровіші, менше хворіють, але вони за обідом завжди вип'ють погарчик гарного вина. Вони знають міру, вони знають ціну цьому напитку. І ми раді, що в нашому місті Мукачеві проходить такий фестиваль, і щороку все більше і більше людей, багато навіть за кордону приїжджають, по декілька десятків тисяч в день, мають можливість куштувати наші вина. І друге, ми раді, що у виноробів, які займаються цим видом діяльності в домашніх умовах, з кожним роком все якісніші і більш привабливі з точки зору смакових якостей вина. Я думаю, що цей рік теж продемонструє, що рік був урожайний. Я знаю, що в мене дуже гарне вино вийшло, було дуже багато сонця і цукристості. У вас особисто? Ну, всіх. І в мене особисто, я думаю, що всіх виноробів своїм домашнім вином цей раз покажуть найкращу якість винограду, тому що залежить від кількості сонця, від цукристості винограда, покажуть найкращі свої якості домашнього вина. Очікуємо всіх, запрошую, знайдіть можливість. Свято буде проходити 4 дні, 11, 12, 13 і 14. 11 – відкриття, 14 – закриття свята. Зрозуміло, що перший приз – це приз буде кінь, тому що ми війшли в рік коня, другий – це теличка, третій – це буде ягнятко, ну і четвертий приз – це другий раз уже на святі вина, приз міського голови. Тобто це не професійне журі, не професійна конкурсна комісія буде визначати вино, а мої уподобання. І приз буде бочка, як у минулому році. Це ми запозичили у Європі. Там рік відповідне вино, яке визначає міський голова, має статус вина, яке має нагороду від міського голови. От таким чином будуть вертепи, буде сцена, практично кожен день будуть виступати люди на сцені. Ми будемо колядувати, ми будемо веселитися, ми будемо прославляти нашу землю рідну закарпатську, яка має можливість давати нам такі гарні урожаї. А наскільки ваш фестиваль сприяє
культурі споживання вина? Адже це дуже важливе і актуальне питання для нас. Мені колись задавали запрошення мої друзі із Росії, що якби в них у деяких містах такі були фестивалі, то з табелями валялись п'яні люди. У нас такого нема. Ми роками вже відмічаємо, що навіть нема затриманих міліцією людей, які неадекватно себе поводять. Тобто вживати вино – це теж культура, як ви сказали, і це теж одна із властивостей цього фестивалю, що ми привчаємо людей до цивілізованого вживання вина, до того рівня, щоб ти гарно себе почував, спілкувався, адже багато людей, знайомих, рідних, близьких людей зустрінеться на центральній площі міста Мукачева. А вино спожите, воно тільки придасть відповідного натхнення на таке спілкування, радості. Ну і, як статистика каже, через 9 місяців пік народжуваності після фестивалю «Червоне вино» наявний. Тобто десь воно сприяє і демографічній картині. З вашої розмови я так зрозумів, що Замкова гора у виноградарстві стане як зерце. Ми говоримо за виноробство в домашніх умовах, що було завжди притаманно. У кожного півниці є бочка 2-10, це 500-800 тисяч літрів. Тому ми говоримо за фестиваль і популяризацію вина домашнього виробництва і хочемо його популяризувати. Ну а той, хто має цей бізнес, то з кожним роком ми бачимо кращі і кращі вина. Я проїжджаю Закарпаттям, бачу, що деякі виноградники, вони вже такого рівня, як в Європі, ухожені. Рівненькі під шнурок посаджені виноградники. Я буваю у рік декілька раз на таких підприємствах і скажу, що появляються нові сорта вина, європейські вже про ті, які я говорив, і сучасними можливостями захисту від шкідників винограду. Ну і вони смачні, вони мають хороший букет. Я не маю права сьогодні сказати, що які мені вина подобаються, тому що це буде на правах реклами, яке може бути зроблено. Але серед наших виноробів закарпатських вже є вина, які, повірте мені, не ганьба показати. Я недавно був у Києві, пригощав своїх друзів, вони думали, що це буде, що це з Європи десь привезені вина. Виноградарі нині здебільшого орієнтуються на європейські технології та сорти, які, як правило, ефективно працюють на масштабне промислове виробництво. А господарники ж приватного сектора не поспішають розлучатися із традиційними ізабельними сортами. Традиційне вино Закарпаття – це баню Ізабелла. Значить, свій час негативне було ставлення до нього, особливо в Європі, викорчовували ці виноградники, а тепер зрозуміли, що це вино, яке має прекрасний букет, яке стійке до цих захворювань, і яке є якраз тою традицією, про яку ви говорите. От у мене в цьому році баня Ізабелла вдалася на славу, цукристість велика, і ми відкрили бочку на день народження мого товариша, і я попробував, і я сказав, калаб долів, значить, цієї землі закарпатській, тому сонцю, яке було, тому що вино дуже і дуже гарне. Я в Токаї два рази був у токайських виноградниках, і ми мали можливість там слухати токайських спеціалістів. Є такі вина, де до токайських вин додається невелика кількість, якраз для аромату, для букету наших традиційних вин, які зроблені із бані Ізабелли. Тому, як на мене, не треба викорчовувати із-за моди, що є мода, є європейські сорта. Баня Ізабелла у настоящого закарпатця, вона вдома має бути. Має бути кадарка, мають бути отело, інші ті сорта, які ще нам передані і нашими дідами, і прадідами. І ці виноградники не треба викорчовувати. А якщо щось нове появилося, краще, то воно має бути паралельно із нашими традиційними виноградниками, відповідно, винами. Хоча б для порівняння. Хоча б для порівняння. Ну, а виробництво вина – це колдовство. Значить, в якому розумінні? В розумінні тому, що не завжди винороб виробляє вино 100% з якогось виноградника.
Так? І колдовство заключається якраз у тому, підібрати букет із різних сортів, і деколи виходить чудо. Вино рік у рік, навіть якщо 100% з одного виноградника, не може бути подібним. Якраз із-за того, скільки сонячних днів було, якої цукристості був виноград. І відкриваючи бочку, ти ніколи не знаєш, а що там. От коли вже попробував, говориш, або дуже добре, або вийшло як завжди, тобто посередньо. Ну, але це любиме заняття багатьох закарпатців. І ми гордимося тим, що ми як край якраз з цим і відрізняємося. Ще з радянських часів, пам'ятаєте, на Закарпатський край називали краєм садів і виноградників. І це наше названня Закарпатського краю треба зберегти і примножити. Вчитися та переймати досвід, але не копіювати, радять науковці аграрії. Адже європейські сорти та технологія багаторазового захисту винограду від шкідників та хвороб для багатьох закарпатців неприйнятні. По-перше, високою ціною препаратів, по-друге, шкідливістю хімікатів. Такі круті схили не дозволяють агрономам, фермерам і приватним виноградарям, виноробам використовувати для захисту механізовані способи захисту виноградної лози. Тут можлива тільки ручний захист виноградних плантацій. Скільки там буде кущів, немає значення. Але треба буде брати оприскувач, любий той чи інший препарат, і вручну проводити захист виноградників від шкідників і хвороб. Справа в тому, що у нас в Закарпатті, як на крутих схилах, так і в низині, в промислових виноградниках, ми маємо біля 25 видів шкідників і біля 12-15 видів хвороб. Але основними, домінантними шкідниками і хворобами є хто? Є гронова листокрутка, дволітна листокрутка. В останній період у нас появились совки із забур'яненості виноградних плантацій. А саме основне, це в нас є хвороби. Грибкові хвороби, захворювання оїдіум, мільдю, а в осінній період, пізньолітньо-осінній період, сира гниль, коли йдуть дощі. Тут не потрібно буде проводити інтенсивні обробки хімічними препаратами. Чому? В останні 5 років у нас, як і у всій Європі, в Закарпатті і в Україні, висока інсоляція. І наші грибкові хвороби мільдю, тільки окремі сорти, які не стійкі до цих хвороб, проявляються. Але нам достатньо буде провести одну обробку хімічну до цвітіння против грибних і бактеріальних хвороб і після цвітіння. А в період сезоння до другої, третьої декади серпня і на початку вересня треба буде ретельно дивитися, спостерігати за виноградниками. Якщо будуть прояви сірої гнилі на тих чи інших сортах виноградників, провести хімічну обробку. Я би рекомендував нашим виноградарям, виноробам, приватним прийти до захисту виноградників біологічними засобами захисту рослин. Що я маю на увазі? В першу чергу, починаючи з кінця травня, з 26-го, з 25-го, виставляти на оцих терасах в межах 30-50 метрів одну феромонну пастку на гектар виноградника проти гронової листокрутки і одну феромонну пастку на 3 гектари проти дволітної листокрутки. Реставраторів та й безпосередньо господарів Замкової гори наразі турбує, як зберегти привабливість історичних споруд та відновити автентичність довколишніх земельних масивів. Вони в майбутньому будуть збагачувати урожаєм Мукачівський фестиваль вина, а у поєднанні із архітектурною неповторністю замку Паланок працюватимуть на туристів та гостей нашого краю. Ми маємо відновити виноградарство на нашій Замковій горі у автентичному варіанті, який був колись. Тобто, і в історичному плані. І нормально будуть рости виноградники, якщо ми не будемо ламати гору, тому що замок, як фортифікаційна споруда, як архітектурна споруда, він привабливий якраз такою горою. Якщо ми із-за цього поламаємо якраз його цю привабливість, то не варто тоді цим займатися. Тобто я настоюю на тому, щоб у природних умовах, яких появилася ця гора вулканічного походження, тому там і добре буде рости виноградник, так, залишити.
щоб вона без змін була. Я думаю, що ми на цьому зупинимося, але я готовий вислуховувати і інші пропозиції, і рішення буде колективним спеціалістів, архітекторів, тих людей, які дбають про те, щоб щось робивши, не наламати дров. Робити так, щоб після того, як ми зробимо, було краще, не гірше.